Ви дивитесь черговий випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. У селі Лішня, що на Кременеччині, садитимуть алею дубів. Це зроблять семеро родичів, загиблих у російсько-українській війні із Херсонської області, розповів новинам місцевий священик Андрій Любунь. За його словами, посадять 145 дерев. Саме стільки загинуло бійців із Херсонщини під час цієї війни. Садитимуть червонолистий канадський дуб. О 9-й годині в каплиці Пантеоні розпочнеться панахида за загиблими у російсько-українській війні. Це єдина в Україні каплиця, у якій є гранітні плити із прізвищами загиблих бійців з кожної області. Сьогодні в обласному центрі репрезентують Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини, розповів новинам виконувач обов'язків директора цього музею Євген Філь. За його словами, захід проводять до Дня гідності та свободи. Початок о 11:30 у приміщенні колишньої школи мистецтв на вулиці Медовій. У програмі виставки, презентації проєктів, передача архіву та бібліотеки, спецпогашення поштових конвертів та марок. Тут відбудеться спецпогашення. Ми вже зробили, як ви бачите, бібліотеку, стілажі поробили. Ну, маємо ще одну таку ізюминку, ми можемо це трошки похвалитися. З Мюнхенами маємо шафу, шафу-бюро Степана Бандери. Вона була подарована Бандері, ну, не подарована, дана для роботи 1956 році. Тут там є такі полочки, щоб йому приходила пошта. Спеціально для нього він там працював до 59-го року, поки його, він не був вбитий московським агентом Сташинським 59-му році, 15 жовтня. Я також зібрав колекцію книг, і тут в тій шафі буде виставлено 64 книги про Бандеру. Буде тут відбуватися спецпогашення, будуть конверти з фотографій музеїв прив'язнів, бишок, великого глобічка, наша емблема Музею національної визволення, і відбудеться державне спецпогашення. Виставка в філателії, і хлопці зараз тут монтують стенди, ми побачимо, пам'ятай про великі, виставка називається «Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань», де буде в марках, в конвертах буде відображено боротьба українського народу 20-21 століття. На репрезентації буде 9 локацій. Одна з них – це бібліотека ОУН з Лондона, каже Євген Філь. Її передала Українська інформаційна служба. Важать книги і журнали 3,5 тонни. Це знаходиться точно 3 тонни, 495 кілограм книг, журналів і газет. Це українська діаспора подарувала для Музею національної визвольної боротьби Тернопільщини. Тут відображено все те, що діаспора видавала свої роки, а також період 50-ті, 60-ті, 70-ті, 80-ті, 90-ті, можна сказати, до 2000-х років. У Тернополі нагородили переможців всеукраїнського конкурсу народної іграшки «Руками дитини». Участь у ньому взяли близько сотні дітей з 12 областей України, повідомила співорганізатор конкурсу Уляна Джигринюк. За її словами, виготовляли іграшки діти віком від 6 до 17 років. Свої роботи вони представили в Тернопільській школі народних ремесел. Більше про це далі у матеріалі. Сьогодні учасники представили свої роботи на виставці. Тут є іграшки із соломи, з дерева, з глини і з тканини. На виготовлення такої іграшки в учасників було 2 місяці. Призерів судді визначали у 5 номінаціях і 3 вікових категоріях. Молодша від 6 до 9 років, середня до 13 років і старша до 17 років. Їм організатори конкурсу вручили грамоти і призи. Владислава Лінська родом із Київщини. Вона перемогла у віковій категорії до 13 років. Іграшку для конкурсу виготовила з глини, каже, на ній можна грати. На моєму козлику намальовані багато історичних візерунків. На оцій часті рову намальований рух. Тут квітки. Ці козлики були вперше зроблені у Полтаві в Опішні.
12-річна Марія Довганик з Тернополя перемогла в номінації «Іграшка з дерева». Каже, участь у конкурсі бере вдруге. Насправді з деревом працювати дуже цікаво. І найбільше мені сподобалося розписувати іграшку. Це єврівський розпис, він походить із Львівської області. Ну, складно було тільки вирізати, тому що для цього потрібно мати неабияку силу, тому мені тут трошки допомагали батьки. Друге місце у цій номінації посів тернополянин Ярослав Пушкар. Каже, йому іграшку допомагав виготовляти батько. Тиждень її робив, ручку мені тато допоміг. Півника я теж сам робив, мені тільки тато допоміг оце і оце робити з ручкою. Хочу далі виступати в таких конкурсах і вигравати. Всеукраїнський конкурс народної іграшки руками дитини в Тернополі організовують вчетверте, каже співорганізатор Уляна Джигринюк. За її словами, цьогоріч роботи оцінювали 7 митців. Ми зважали, щоб це відповідало номінації, в якій вона подана. Якщо це іграшка з дерева, це мала бути іграшка з дерева. Тоді обов'язкова умова, так як ми фахівці в цих питаннях, так це обов'язково була традиційність. Наскільки вона традиційна, там в такому плані, ну, акуратність. Звичайно, креатив, тому що навіть в народній іграшці можна проглядати креативність. Анастасія Чучкова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Всеукраїнський конкурс народної іграшки руками дитини щороку організовують Тернопільський осередок Спілки народних майстрів України і Тернопільська школа народних ремесел, каже Уляна Джигринюк. У мене все. З вами була Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.